Подивіться, скільки соку. Дуже соковитий і дуже, дуже чудовий. Тому чудові, чудові, друзі, чудовий врожай. Напишіть, і приїду вас. Я бачу останнім часом, я бачу останні повідомлення, які YouTube блокує і не показує. Тому, звичайно, я і не хочу на це дивитися. Так, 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 друзі. Пішли якісь люди, які хочуть чашечки ружечки. Дуже багато дрів, дуже багато поліорів. Я вам хочу розповісти, що я вам хочу розповісти рецепт. Зараз ми дійшли до рецепт моїх огірків. І так приготувались і записуємо. Рецепт моїх огірків. Зроблю вам 5-хвилинну. Зараз я дивлюся на години. Так, і через 5 хвилин я вам зроблю 5-хвилинне відео обов'язково. І так, я беру огірки. Огірки я беру середні і маленькі. Середні і маленькі. Тобто, такі огірки, які повинні бути, зараз скажу, якою довжиною. Отакі огірки 8-10 см. Зібрала огірки, на 2 години замочила його в холодну воду. Через 2 години дістала. На дно 3-літрової банки спочатку викладаю листки хрону, листки щириці, листки, не листки, а саму кріп беру, всю бадилинку з усім, з насінням, з усім, і сухий кріп туди поклала. Далі, друзі, кладу туди 4-6 круглих чорних перчинок, обов'язково кладу цілу зубочок чесника, обов'язково кладу, лавровий листок і листок дубового листя. Дуб. Щириця, дуб, записали, так? Далі. Насипаю туди 200 грам солі прямо в банку. Закидала туди огірки в повну банку і залила звичайною водою. Все це, друзі, я поставила на сутки. Рівно через 24 години, ну, розбовтала, звичайно, рівно через 24 години цю солону воду я зливаю і заливаю звичайною або з криниці водою, або звичайною чистою водою, або з магазина, криниці в мене немає, тому я беру очищену воду з магазина і закрила пластмасовою кришкою. Відправила все це підвал. І буквально зимою можете брати. Будуть дуже чудові огірки, вони будуть тверді і вони будуть на сіль чудові. Оце такі чудові солоні огірки. Вони дуже добре підходять під винегрети. Вони дуже підходять для всіх салатів. Коли робимо на Новий рік, ну, я роблю на Новий рік олів'є, мені подобаються ці салати. І їх можна їсти і просто так. Їх можна їсти просто так салом. Їх можна в любі використовувати салати. Також чудові, виходить, рассольники також з ними. Ну, ось такі я роблю огірки. Мені подобається такий рецепт. І тому я з вами, друзі, поділилася. Роблю вам 5-хвилинне відео.